Ми зараз перевіримо. Але сам факт, що ти могла це зробити. Вибачте, я трошки не зрозуміла. Дивіться, давайте з вами домовимося. Якщо навіть нема що сказати, ви просто вмикаєте камеру і кажете, ні, дарую, нема що сказати. Залеся Нарзова, гудбай. Все, і я тоді буду розуміти, що це теж позиція. Кожен супротив і незгода з тлумаченням чогось або з питанням – це теж позиція. Це як питання Порошенкові. Повірте, там буде пів ефіру, там будуть класніші мої питання, ніж його відповіді. Але люди їх почують. І люди побачать його реакцію на це. І якщо навіть він не захоче відповідати, і люди не почують його відповіді, то питання поставлене, це вже... Ми взагалі думали анонс зробити тільки з моїх питань. Що у вас робив Медведчук вдома? Він каже, ми обговорювали обмін полоненими. В другій ночі? Так, це нормально, він до мене приїжджав вдома. Чому додому? І він, типу, ну, по одній фразі, це такий пінг-понг, але там реально крутіші мої питання, ніж його відповіді. І так вся передача. Тому не бійся, окей? Ну, ми ж тут заради результату. А коли буде забушка? Забушка буде... Дивись, ну, у нас є ряд гостей, яких ми знімаємо, щоб у нас був запасний варіант. Поясню тобі чому. І ви так будете жити, якщо ви будете в Ютубі щось робити або на телебаченні. Існує лейтмотив тижня. Тобто те, що ви абсолютно точно будете розуміти, попаде людям під інформаційний настрій, я це так називаю. Забушку наразі не попадає під інформаційний настрій, хоча вона доволі універсальна. Тому наступного тижня буде Порошенко, а Добкіна ми ще будемо писати, до речі, все ще спитати гостьового, коли ми його пишемо. Тобто подивимось, коли будуть опозиційний блок щось вимачувати за тиждень, то ми поставимо Добкіна. Якщо не буде нічого вимачувати, поставимо Забушку. Тобто ми будемо дивитися, але так плануємо десь після Порошенка на наступний. Подивимось, чим буде жити. Ну, ти побачиш анонс. Я бачив, як інтерв'ю, просто цікаво. Така цікава. Як воно вийшло. До речі, і з Пановими? Хто був на Панові? Ти була.